Наша команда із величезним завзяттям готує для вас програми. Сподіваємось, ви чекаєте на них із нетерпінням. Зараз до вашої уваги 20-й випуск «Техніки війни». За мить ви дізнаєтесь, скільки мільярдів ми витратили на безпеку та оборону минулого року, коли український військовий флот матиме 20 бронекатерів «Гюрза-М». Що нового за цей тиждень відбулося у сегменті броньованих джипів? Скільки десятків корветів Китай побудував за останні 3 роки? Та які кошти Пентагон витратив на 15 невдалих проєктів у 2000-х? Діапазон волонтерської допомоги воїнам АТО не обмежується шкарпетками та вживаними автомобілями. Доброчинці – люди різних професій, а тому здатні не лише знаходити кошти та доправляти майно на Донбас. Вони активно займаються створенням високотехнологічних засобів ведення війни. Докладніше про це знає Юрій Стоянський. Громадська ініціатива «Армія СОС» унікальна. В організації замкнений цикл допомоги і добре налаштована логістика. Волонтери самотужки збирають кошти і доправляють усе необхідне бійцям на передову. Починали з продуктів харчування, військової форми та медикаментів. Потреби війська змінились, і активісти передають на фронт тепловізори, планшети для артилерії і розвідки та безпілотники власного виробництва. Ми використовуємо, як і все обладнання, це стандартне обладнання, яке продається там на різних сайтах і так далі. Да, там щось допрацьовується, підвищується надійність, але це не є якесь обладнання там ексклюзивне, унікальне, да, там розроблене спеціально для військових потреб. Тобто ми використовуємо те обладнання, яке доступне, яке дозволяє виконувати бойові завдання уже зараз. За 2 роки війни у лабораторії зібрано близько 40 безпілотників. Але це тільки один із напрямів роботи. Волонтери допомагають нашим військовим у найскладніших ситуаціях. У розпал війни в серпні 2014 року підрозділ 80-ї аеромобільної бригади потрапив в оточення бойовиків. Активісти швидко відреагували і скинули з літака прикріплену до парашутів першу партію планшетів. И там были залиты свежие спутниковые карты, и люди буквально успели по этим картам, посмотрели и вычислили позиции вражеских минометов, потому что они там уже были отображены. Через декілька хвилин позиції ворога були знищені. Підрозділ вийшов з оточення майже без втрат. З початку війни на Донбасі волонтери відправили на фронт 5000 планшетів з калькуляторами для артилерії, а згодом з'єднали їх в єдину мережу під назвою «Кропива». «Кропива» – програмно-апаратний комплекс, який об'єднує засоби розвідки, управління і вогневого ураження в єдине інформаційне поле. За допомогою «Кропиви» засоби артилерійської батареї здатні розгортатися в 5 разів швидше. Зменшується час на ураження незапланованої цілі у 3 рази та скорочується час на відкриття контрбатарейного вогню в 10 разів. Це один із найбільших дата-центрів у Східній Європі. І тут розташований IT-підрозділ волонтерів армії СОС. Вони вже 2 роки розробляють та вдосконалюють програмне забезпечення, що допомагає визначати місцезнаходження ворога на полі бою. Система «Кропива» має інтерактивну карту, за допомогою якої наші підрозділи оперативно обмінюються інформацією та злагоджено координують свої дії. На карті в режимі реального часу відображаються дані з безпілотників-розвідників. Програмне забезпечення «Кропиви» зашифроване спеціалістами IT-підрозділу армії СОС. Тож втрачений під час бою пристрій можна від'єднати від спільної бази даних. Информация, которая идет по таким стандартным рациям, она шифруется, во-первых, средствами рации. Тут есть элементы шифрования. Но наши данные также еще дополнительно шифруются ключом. Даже если во время боя попадает рация, есть определенный порядок действий, которые нужно делать. Також волонтери розробили апаратно-програмні комплекси радіорозвідки, які здійснюють перехоплення розмов терористів. За допомогою цих пристроїв нашим бійцям вдається визначити час мінометної чи артилерійської атаки. 38-й, прийом. Говори. Через полчаса будете готові к бою. Ми починали з елементарного, купували звичайні сканери, радіосканери, там і айкоми, там Юнідени, все таке інше. Але потім вже до кінця літа 2014 року ми просто дуже гарно співпрацюємо з однією військовою частиною, і ми разом з військовими розробили фактично апаратно-програмний комплекс. Армія СОС постійно ініціює доброчинні акції в Україні і за кордоном. На зібрані кошти волонтери закуповують усе для військових. На сайті організації розміщено список нагальних потреб армійців, банківські рахунки і детальний звіт. За 2 роки війни з Росією учасники громадської ініціативи зібрали та доправили на фронт допомоги більше ніж на 70 мільйонів гривень. Завдяки їхній професійній роботі сотні українських воїнів врятовано від каліцтва та смерті.
Кабінет міністрів України відзвітував про витрати на оборону та безпеку за минулий рік. У 2015-му видатки становили 95 мільярдів 800 мільйонів гривень, що в 1,5 рази більше 2014 року. Цим ми починаємо міжнародний інформаційний блок за тиждень. Цього тижня в Одеській затоці проходили випробування 2 артилерійських бронекатерів «Гюрза-М». Командування ВМС України повідомило, що обидва зразки проекту 58-150 оснащені усім необхідним обладнанням та озброєнням. До 2020 року український військово-морський флот має отримати ще 18 таких катерів із технологією стелс. Євросоюз передав місії ОБСЄ в Україні 20 броньованих автомобілів Mercedes G-класу. Загальна вартість машин, які вже послужили в Афганістані, 685 тисяч євро. До речі, кубик вже рятував життя бійців на Донбасі. Нагадаємо, минулого року Великобританія передала місії 10 броньованих ленд-крузерів, а 2014-го Україна – десяток кразів Кугар. Україна стала першим замовником бронемашин CVI Webbel Combat Tactical Vehicle. Компанія Textron підтвердила підписання контракту на 3 таких зразки. Завдяки ним буде оцінено можливість переобладнання автомобілів Humvee, отриманих нашою армією від США. Модернізація SCTV полягає у встановленні кращого бронекорпусу та основних агрегатів. Новий український бронеавтомобіль «Варта-2» проходить випробування на одному з полігонів Нацгвардії. Машину, назва якої перекладається як «Дозор», створено харківським концерном «Бронетехніка України» з агрегатів МАЗ. Комплектується 270-сильним двигуном, який замінить на більш потужний «Камінц». В-подібний корпус і днище витримують вибух 6 кілограмів тротилу. Життя рятують не аптечки, життя рятують знання. На цьому наполягають інструктори натовського курсу бійця-рятувальника Combat Lifesaver. Зараз він проходить у Національному університеті оборони України. Упродовж 2 триденних тренінгів 200 слухачів навчаться надавати першу медичну та психологічну допомогу в бойових умовах. 10 лютого вийде в світ чергова книга військового експерта Сергія Згурця «Блеск і скрежет сталі. Уроки війни». Перший том на 200 сторінок автор присвятив вітчизняній важкій та колісній бронетехніці з формулою 8х8. У планах друга частина видання про 4-колісні повнопривідні бронеавтомобілі. Портал Business Insider склав список із 15 найдорожчих військових проєктів Пентагону у 2000-х роках. Тоді американці витратили більше 51 мільярда доларів у 15 масштабних програмах, що так і не були реалізовані. Лише третина цих коштів пішла на бойову систему майбутнього для сухопутних військ. Друге місце у багатоцільового вертольота RIH-66 Comanche за 8 мільярдів. Після чергового порушення повітряного простору російським бомбардувальником у минулі вихідні Туреччина додатково перекинула винищувачі до кордонів із Сирією. Кілька авіабаз перебувають у повній бойовій готовності, а турецькі пілоти мають право знищувати будь-які літаки-порушники кордону без узгодження з командуванням. У Західному військовому окрузі Росії відновлено першу гвардійську танкову армію, яку розформували 1999 року. Вона озброєна танками Т-72, Т-80 та 130 типами інших бойових машин. До з'єднання війдуть 2-га Таманська та 4-та Кантемирівська дивізії, а також 6-та Ченстоховська та 27-ма Севастопольська бригади. Цьогоріч перша армія проведе 1500 навчань. 1 лютого у Китаї прийняли на озброєння вже 4-й десантний вертолітоносець типу 071, який отримав назву «Іменшаль». Він бере на борт 1000 десантників, 4 гелікоптери З-8, 4 десантних кораблі на повітряній подушці та 20 одиниць бронетехніки. Також менш ніж за 3 роки Піднебесна побудувала 24 корвети проєкту 056. 29 січня з конвеєра англійського заводу Соліхалі зійшов останній серійний Land Rover Defender, яких за 68 років випущено понад 2 мільйони. Компанія Quinetiq почала другий етап випробувань легкої броньованої машини Havkei 4х4 для армії Австралії. А силовикам Кенії передали 20 китайських бронеавтомобілів VN4, які до цього експортувались лише до Венесуели. Кугар, Спартан, Барс, Тритон, Варта – бронеджипи від українських виробників, породжені війною на Донбасі. Та машина, яку ми зараз покажемо, з'явилась задовго до них, коли не було жодного натяку на агресію Росії. Це бронеавтомобіль «Козак» першого покоління, який існує в єдиному екземплярі. Про долю ексклюзиву дивіться далі.
Бойову броньовану машину «Козак-1» задумали на столичному підприємстві «Практика» для сил спеціальних військових операцій. Кілька років зразок безуспішно долав лабети вітчизняної бюрократії, але старший брат «Козак-2» виявився щасливчиком і таки пішов у серію. Зрештою, нашого героя викупило посольство США та передало Державній прикордонній службі України. Бронеавтомобіль «Козак-1» служить у Краматорському прикордонному загоні для перевезення особового складу в зонах можливого бойового зіткнення. Машина зарекомендувала себе добре. Бойових пошкоджень та ремонту поки що не було, тільки регулярне технічне обслуговування. Цей унікальний зразок перебуває на службі у зелених беретів, проте своїй появі має завдячувати саме українській армії. В конце 2008 года Министерство обороны приняло решение выдать заказ на разработку такого, собственно говоря, образца. Мы к тому времени уже почти 20 лет, а сейчас уже и больше, на данный момент занимались бронированными автомобилями. Таким образом, тема защищенности нам была близка. В мае техзадания мы получили. У нас оставалось чуть больше 3 месяцев на то, чтобы сделать непосредственно машину, поскольку конечной датой показа машины было определено 24 августа, собственно, парадный День независимости. Автор проекту Євген Малашин для машини обрав шасі від Iveco Daily 4х4. Окрім власної ваги, воно здатне брати ще 3 тонни. Розглядався ще й варіант Форда F-серії, але до України він офіційно не імпортувався. Поки чекали італійської посилки, створили чорновий неброньований прототип «Козака» на базі ГАЗ-66. В результаті 3-місячної роботи слова перед військовими було дотримано, і 24 серпня тодішній президент Віктор Ющенко особисто протестував прототип на Майдані. Тоді почались балістичні та ходові випробування, але до тестів на підрив «Козака» справа не дійшла. Військове керівництво змінилось, а з ним і пріоритети. Базова версія бойової броньованої машини «Козак-1» за габаритами нагадує «Дозор Б», але вужча на пів метра. Вага машини з дизельним 176-сильним двигуном Iveco та механічною коробкою перемикання передач ZF 5,5 тонн. Броньовик може розігнатись до 120 км за годину та проїхати на одній заправці 1000 км. Щоб розвернутись з першого разу, «Козаку» знадобиться 9,5 метрів. Для зручності паркування у комплектації є камера заднього виду. На кронштейн люка може встановлюватись 3 види кулеметів або 30-мм гранатомет. Переважно корпус нашого героя броньований. У машини захищено двигун та капсулу екіпажу, а також технічну частину, яка прихована під V-подібним днищем. Щоб не навантажувати «Козака» зайвими кілограмами, задній відсік не броньований. В плане пули она защищает от автомата Калашникова и винтовки СВД, если по нашей классификации, или по соответствующее натовское оружие, если смотреть по Станагу. Что же до подрыва, то теоретически она защищает от 3 до 6 кг тротилового эквивалента. Для додаткового протимінного захисту пасажирські крісла кріпляться до спеціальної балки. Ми вирішили всістися в повному спорядженні, щоб перевірити зручність процедури. Ремені безпеки у всіх 5 членів екіпажу 4-точкові. У базовій комплектації «Козака-1» йде радіостанція та GPS-навігатор. Додатково може встановлюватись система нічного бачення. Якщо говорити про посадку та десантування у бронеавтомобілі «Козак», то найзручніше буде водію та передньому пасажиру, тому що їхні сидіння дещо нижчі. У бійців позаду буде трохи чіпляти каску, але в цілому доволі зручно, до того ж є підніжка. Ця машина може впевнено пересуватись асфальтом, бездоріжжям і навіть долає 1,5-метровий брід. Допомагає в цьому 4-ступенева роздавальна коробка з блокуванням диференціалу. Машина нелегка, тому на поворотах її трохи хитає. Корпус «Козака-1» створено за модульним принципом, тож на його базі можливі кілька конфігурацій залежно від призначення. Виробник має креслення мінімум на 6 видів модифікацій. Есть еще модификация «Козака» от 8 до 10 человек. В этом случае этот отсек экипажа продлевается до конца, технический отсек отсутствует. Сиденья при этом только передние установлены по движению. Все остальные сиденья по центру автомобиля спина к спине. Есть еще разведывательная модификация. Она в целом похожа на эту, но только в этой части. Собственно говоря, здесь какие-то просто места для сидения. В разведывательной же модификации корпус чуть-чуть больше, здесь место, соответственно, чуть-чуть больше, и вот здесь установлены аппаратура для операторов. Есть еще санитарная. Это также продленный до конца корпус, но здесь нет сидений, здесь есть только места для носилок, подобные тем, которые мы делали на наших санитарно-эвакуационных автомобилях на базе ГАЗ-66 и ЗИЛ-131. Существует модификация Gun Carrier, то есть носитель оружия в переводе, когда здесь устанавливается малокалиберная артиллерия. Последняя модификация – это транспортник,
когда здесь просто грузовой отсек, чисто для подвоза боеприпасов или воды. Собственно говоря, этим машины тоже нужны. На козака першого покоління навіть встановлювали протитанковий комплекс «Скіф». Експериментувати могли би далі, але машина швидше за все залишиться у єдиному екземплярі. Наступний випуск буде не менш цікавим. За тиждень дізнаєтесь про тренажери бойових машин і турецькі спецпідрозділи антитерору. Дочекайтесь!